привітатися, але нам треба розпочинати. Отже, добрий вечір усім. Ми раді вас знову бачити і будемо раді чути ваші запитання і коментарі після лекції. Сьогодні ми продовжуємо лекцію із циклу лекторію «Спадщина кримських татар». І сьогоднішня лекція присвячена надзвичайно трагічним подіям в історії кримсько-татарського народу. І ми раді і маємо за честь надати слово лектору пану Андрію Когуту, кандидату історичних наук, директору галузевого архіву СБУ. І його лекція, назва його лекції, як ви бачите на екрані, «Сюргюн. Депортація кримсько-татарського народу». Дуже прошу, пане Андрію, вас до слова і прошу усіх не лекторів, усіх слухачів не вмикати свої мікрофони. Дякую. Дякую вам, доброго дня. Так, отож, сьогодні ми поговоримо про депортацію кримсько-татарського народу, власне, про події безпосередньо, які стосуються завершального етапу Другої світової війни і депортації цілого народу, а одного з тих народів, які були визначені як народи-зрадники, і які були депортовані в рамках так званої відплати Радянського Союзу цим народом. Власне, якщо говорити про депортацію кримсько-татарського народу, то, мабуть, всі вже добре знають, що вона розпочалася безпосередньо 18 травня і завершилася 20 травня 1944 року. Власне, коли ми говоримо про депортацію кримськотатарського народу, вона є унікальною для історії України саме тим, що вона є наймасовішою депортаційною операцією, яка була проведена з території сучасної України. Власне, якщо говорити про таких декілька її головних ключових особливостей, то перш за все для нас такою особливістю є її етнічність, тобто в першу чергу депортували у зв'язку з певною етнічною національною приналежності тих, хто були визначені в Радянському Союзі, в Кримській Автономній Республіці, як кримські татари. Наступна важлива, і, власне, за цією ключовою ознакою їхньої етнічної приналежності вони депортувалися без огляду на будь-які інші обставини, і ми пізніше, можливо, ще торкнемося, власне, різних типів депортаційних операцій, і не тільки операцій, які були здійснені комуністичним режимом в Радянському Союзі, і більше поговоримо, власне, про те, чому етнічність тут є цією важливою особливістю депортації кримськотатарського народу. Власне, наступна особлива риса – це тотальність. Тотальність означає, що виселялися весь народ, виселялися всі представники цієї групи без огляду на будь-які інші обставини, які могли становити певне застереження у примусовому виселенні представників цієї групи, в даному випадку з Криму. І, власне, ця тотальність, вона якраз і відрізняла депортації так званих народів-зрадників, як їх називали в Радянському Союзі, і вона є тією особливістю, яка відрізняє, скажімо, депортацію кримських татар від депортації, наприклад, Західної України, чи ми будемо говорити про перший період Другої світової війни, чи будемо говорити про завершальний етап Другої світової війни, чи будемо говорити про етапи після Другої світової війни. І третьою такою важливою особливістю, яка, власне, є характерною для депортованих кримських татар, не тільки для них, але для них, зокрема, це, власне, те, що їм було заборонено повертатися на батьківщину, навіть після того, коли в Радянському Союзі, після смерті Сталіна, розпочався процес такої лагідної реабілітації. Частково реабілітація відбулася не тільки стосовно репресованих, але також тих, хто був депортований і засланий. Так от, власне, кримські татари були одним із тих небагатьох, кому було заборонено повертатися на батьківщину, було заборонено повертатися в місця їхнього проживання. Ще однією, наприклад, з таких категорій це були так звані сім'ї унівців, можливо, ми про них також сьогодні поговоримо. Власне, ця особливість депортації кримсько-татарського народу, вона є важливою з точки зору дослідників. Звичайно, що з точки зору самих кримських татар, для них це був надзвичайно травматичний, була надзвичайно травматична подія, яка фактично повністю перевизначила їхнє тодішнє, майбутнє і теперішнє. І, власне, я думаю, що ми також ще в кінці лекції зупинимося більше на наслідках цієї депортації, в першу чергу в демографічному характері.
Власне, якщо говорити про депортації в Радянському Союзі, то тут потрібно сказати, що загалом депортаційна політика Радянського Союзу, депортаційна політика комуністичного режиму була надзвичайно добре розробленою. Тобто, в цьому відношенні насправді комуністична партія і комуністичні органи або комуністичні спецслужби досягнули такої певної. Це, мабуть, в лапках, але все ж таки довершності, тобто було настільки часто застосовано, особливо починаючи з 30-х і закінчуючи 52-53 роком, 1952-1953 роками, було настільки багато здійснено різного типу депортацій, що власне цей інструмент, який насправді був скоріше таким багатоцільовим інструментом для комуністичної партії і для боротьби з незгодними, для зачистки території від тих елементів, які вони вважали ворожими, починаючи від цих цілей і закінчуючи навіть певною такою соціальною інженерією, коли комуністична влада намагалася пробувати модерувати і те, як взагалі має виглядати радянське суспільство в майбутньому, як має виглядати радянська родина. І, власне, коли дослідники говорять про різні депортаційні заходи, вони розрізняють, як правило, три типи таких депортаційних заходів. Перш за все, це депортаційні операції, тобто це масове виселення фіксованого контингенту. Під контингентом малося на увазі, власне, ту групу осіб, яка виселялася. Як правило, цей контингент був сконструйований згори, тобто він визначався не тими, кого виселяли, а визначався директивно комуністичним режимом, який, власне, визначав, кого він бачить в рамках цього контингенту. Операція проходила на певній території в визначені короткі терміни. Тобто, як правило, було визначено, що таку-то операцію провести на такій території стосовно такої групи осіб від такого числа по таке число, або там починаючи з такого-то числа. Депортаційні акції, натомість, це скоріше трохи інший тип застосування примусових виселень, і, власне, тут мова йде про про використання депортації як один з постійних заходів репресій стосовно, власне, знову ж таки визначеного контингенту. То тут було визначений, тут радянська влада визначала певний контингент, визначала територію, визначала цілі, заради яких потрібно було використовувати ці депортаційні акції, натомість не визначала чітко визначеного часу, коли це має відбуватися. І, власне, дослідники поєднують ці депортаційні акції і депортаційні операції, довготривалі депортаційні кампанії. Однією з таких найбільш довготривалих, якщо ми говоримо про історію Радянського Союзу, це була депортація куркульства, яка почалася, власне, ще з початком колективізації в кінці 20-х років і тривала фактично до самої смерті Сталіна. І, власне, коли ми говоримо про депортацію кримських татар, то депортація кримських татар є, власне, такою типовою депортаційною операцією. І тут я вже згадував про важливий елемент її етнічності, власне, з 30-х років, з 1930-х років комуністична партія до соціального елементу починає долучати також і етнічний. Спочатку це були поляки, німці, і, власне, під кінець Другої світової війни до цього підійшли також і так звані депортовані народи. І, власне, коли ми говоримо про депортовані народи, то тут потрібно розуміти також, що для радянської влади депортації – це був інструмент, який вона використовувала як один із елементів ведення війни, або підготовки до війни, або безпосередньо під час проведення війни, або вже після війни для того, щоб закріпити за собою ту чи певну територію. Ця очевидність, можливо, є для нас до певної міри сьогодні більш актуальною, але, власне, якщо ми подивимося на ті депортації, які застосовувалися, власне, Радянським Союзом, вони всі так чи інакше мають стосунок до війни. Власне, говорячи про депортацію кримських татар, вона є такою типовою депортацією періоду війни, завершального періоду Другої світової війни. І, власне, якщо взагалі говорити про депортації періоду Другої світової війни, то ці починалися спершу з метою зачистки новоокупованих західних територій Радянського Союзу, Західної України, Західної Білорусі, пізніше також країн Балтії. Після початку радянсько-німецької війни депортації починають використовуватися з превентивною метою. В першу чергу жертвою цих превентивних депортацій стають німці,
німецькі громади, які мешкали на території радянської України, попадають безпосередньо під ці депортації. І тут важливо також розуміти, що в 1942 році ці депортації превентивні розпочинаються також і в Криму. Спершу попадають під депортації безпосередньо німці та італійці. Разом з тим є також свідчення про те, що вже і тоді безпосередньо під ці депортації підпадали деякі кримські татари. На жаль, джерельна база є неповною, тому більш точно сфокусуватися на цих, власне, депортаціях превентивного характеру доволі складно. Разом з тим, однозначно точно зрозуміло, що, власне, німці є цим народом, який визначений за етнічним принципом і які мають бути депортовані безпосередньо з місць їхнього проживання. І ця депортація розпочиналася, власне, як превентивна. Загалом, власне, в 41-42 роках було депортовано понад 1 мільйон 200 тисяч німців. Це один з таких найбільших депортованих народів, якщо ми говоримо про Радянський Союз. Але, власне, після того, коли відбувся перелом в Другій світовій війні, і радянський Червона армія почала тіснити німецьку армію на захід, почала відновлювати свій контроль над територіями колишнього Радянського Союзу, починається з депортації карачаївців 2 листопада 1943 року, починається застосування депортації проти певних народів. І спершу були депортовані карачаївці, їх було депортовано майже 70 тисяч, пізніше в кінці грудня 43-го року були депортовані калмики, понад 91 тисяча. Після калмиків прийшла черга чеченців та інгушів, було депортовано фактично 500 000 осіб в лютому-березні 44-го року, після чеченців та інгушів балкарці в березні 44-го року, і в травні 44-го року вже безпосередньо наступає черга кримських татар. Власне, після депортації кримських татар депортації за етнічною ознакою не зупиняються, вони стають більш сфокусованими і стосуються менших груп, таких як турки-месхетинці, курди і хемшили. Хемшили – це вірмени, мусульмани-вірмени, які були депортовані з Кавказя. І, власне, якщо ми подивимося на ці етнічні депортації, на великі етнічні депортації, то кримська депортація є однією з таких останніх великих етнічних примусових виселень. І одним з важливих питань, яке постійно виникає, що ж послужило ключовою причиною цієї депортації, чому, тобто всі знають, якби з радянського періоду, що кримські татари – це народ-зрадник, а тут, власне, потрібно сказати, що відразу після виселення кримських татар в газеті «Ізвєстія» було опубліковано статтю, в якій безпосередньо йшлося, можна зацитувати, що у роки Великої Вітчизняної війни, коли народ СССР героїчно захищав честь і незалежність батьківщини в боротьбі з німецько-фашистськими загарбниками, багато чеченців і кримських татар за підбурюванням німецької агентури вступили в організовані німцями добровольчі загони і разом з німецькими військами вели збройну боротьбу з частинами Червоної армії. Тим часом основна маса населення Чечено-Інгуської та Кримської ССР не вчинила ніякої протидії цим зрадникам батьківщини. Кінець цитати. Власне, після цієї статті в «Ізвєстіях» та після певної кампанії до кримських татар стали ставитися, власне, як до народу зрадника. Вважалося, що їхня депортація – це є якби помста, відплата за те, що вони зрадили свою радянську батьківщину за колаборацію з німецькими військами. Разом з тим, дослідження істориків показали, що колаборація кримськотатарського народу з нацистською Німеччиною не була суттєвою, не відрізнялася від інших народів і точно не була набагато більшою, ніж в інших народів. Тобто, в принципі, це би не мало послужити такою важливою обставиною. Також варто говорити, що попри те, що в записці, яку Берія надіслав до Сталіна для того, щоб аргументувати необхідність депортації кримських татар, йшлося про те, що начебто 20 тисяч кримських татар дезертували з Червоної армії, перейшли на сторону німців. Це якби також ця теза не витримує критики, оскільки в Червоній армії точно воювало від 20 до 50 тисяч кримських татар, і відомо багато героїв
Радянського Союзу. Я думаю, що всі в Україні чули про кримськотатарського льотчика Аса Ахмедхана Султана, який є такою відомою фігурою, і про якого постійно згадують як один із таких яскравих прикладів того, що кримські татари, які були мобілізовані в ряди Червоної армії, продовжували воювати. І навіть якщо читати самі документи радянських спецслужб, то вони визнавали, що кримські татари, в принципі, не відрізнялися своїй якісь прихильності до нацистської Німеччини від інших народів, і підстав вважати, що вони є зрадниками, немає. Власне, якщо дивитися, одним з таких важливих аргументів, чому, власне, кримські татари були депортовані з Криму цілком і повністю, американський дослідник Брайан Вільямс висуває тезу, що, власне, головною, ключовою причиною депортації кримських татар з Криму в Центральну Азію була підготовка Сталіна до війни з Туреччиною. І, власне, Сталін планував розпочати війну на Закавказі, повернути, анексувати під контроль Росії Карс, вілаєти Карс і Ардаган. І, власне, з цією метою було депортовано народи, які в своїй більшості були мусульманами. Фактично всі згадані, крім калмиків, які були буддистами, вони всі були мусульманами. І, власне, підготовка до цієї майбутньої війни з Туреччиною, вона і була ключовою причиною, чому були депортовані кримські татари. Але разом з тим, якщо ми будемо дивитися на особливості і пояснювати, аналізувати особливості депортації кримських татар, то ми побачимо, що надзвичайно важливий аспект, який має набагато ширшу історичну перспективу. Якщо дивитися, власне, на Крим в оцій ширшій перспективі, то і дивитися на момент, коли Крим був окупований Російською імперією, почалася його анексія і окупація, то тут, власне, потрібно згадати і проаналізувати більш ширше те, яким чином Росія поводила себе в Криму від самого моменту його захоплення контролю над ним ще в кінці 18 століття. Власне, спершу намагалася звідти і депортувала понад 20 тисяч християнського населення, а пізніше почала тиск на кримськотатарське мусульманське населення з метою його витіснення з Криму. Якщо, власне, дивитися на момент, коли Крим було вже повністю анексовано і захоплено Росією з 1783 року і до кінця 19 століття, з Крим покинуло від 500 000 до 900 тисяч кримських татар. Вони, власне, їхній вихід в міграцію, він був вимушеним, і, власне, ідея про те, що в Криму не має залишитися татар, він має бути перетворений на абсолютно слов'янську територію, вона тут, як на мене, не видається аж цілком такою неможливою. Більше того, якщо ми подивимося на те, як потім розвивалися події після депортації кримськотатарського народу з Криму, а це і повна зміна назв, і заборона кримським татарам навчатися в школах кримськотатарською мовою, це все, власне, говорить про те, що вістря депортації було, власне, мабуть, спрямовано на те, щоб повністю позбавити Крим його кримськотатарського характеру, позбавити його етнічної особливості і фактично здійснити заміщення населення. На підтвердження такої тези може також слугувати те, яким чином, скажімо, Російська імперія поводила себе на території черкесів, на території Північного Кавказу, коли після захоплення цієї території і після поразки повстання імама Шаміля в 1864 році Росія також повністю примусила черкесів майже повністю покинути цю територію. Власне, є набагато більше версій про те, чому була здійснена депортація, але ці три, вони є, як на мене, такими одними з ключових аргументів, чому радянська комуністична влада і Сталін вдалися до зачистки своєї прикордонної території. І, як на мене, вони всі до певної міри мають
певне значення, власне, в тому, що було прийнято рішення про депортацію кримських татар. Власне, сама ідея і початок ідеї про початок підготовки до депортації кримських татар фактично починається ще з самого моменту витіснення німецьких військ з Криму, з початку Кримської операції Червоної армії, яка розпочалася з півночі 8 квітня 1944 року, а з Керченського з боку Керченського плацдарму почалася пізніше в 11 квітня, і фактично до 12 травня Крим було повністю звільнено від німецьких військ. І, власне, коли ми подивимося на хронологію, то, власне, через декілька днів після 11 квітня, коли розпочалася операція на Керченському плацдармі, НКВД видає наказ, який, власне, безпосередньо стосується заходів щодо очищення території Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки від антирадянських елементів. У цьому наказі ще не згадується жодним чином кримські татари, але разом з тим, власне, цей наказ визначає мету діяльності органів так званої внутрішніх справ і держбезпеки в Криму. Тобто це фактично самим початком Кримської операції на витіснення нацистських військ із Криму. І, власне, цим наказом було передбачено, що необхідно очистити територію Криму від агентів шпигунських резидентур, німецьких та румунських розвідувальних та контррозвідувальних органів, зрадників батьківщини, активних пособників, ставлеників німецько-фашистських окупантів, учасників антирадянських організацій, бандформувань та інших антирадянських елементів. Власне, цей наказ і став відправною точкою, яка визначила, яким чином взагалі надалі розвивалися події в Криму спершу з репресування так званих антирадянських елементів, а пізніше, власне, в рамках цієї операції з очищення і вже депортаційної операції. Власне, в цьому ж таки наказі від 13 травня, іноді ще в історіографії можна знайти його датування як 12 травня. Ну, нам, я думаю, тут це не настільки важливо. Власне, цим наказом також було визначено, що на території Криму має бути створено 7 оперативних секторів. Власне, ви у себе на екрані можете бачити ці безпосередніх 7 оперативних секторів з центрами в місті Судак, Ялта, Вінниця, Сімферополь, Керчів, Євпаторія та Джанкой. В наказі також було визначено відповідальність, хто з генерал-лейтенантів, інших генералів, полковників відповідальний за який із цих секторів. І також було визначено кількість оперативного складу, який необхідний для проведення цієї операції. Тобто було передбачено, що, власне, для здійснення цієї очистки НКВД і та НКГБ Криму мають бути збільшені, НКВД до 2000 осіб, НКГБ до 1000 осіб. Окрім того, має бути додатково відкомандировано в Крим 5000 осіб особового складу органів з, відповідно, 3000 з НКВД і 2000 з НКГБ. НКГБ – це Народний комісаріат державної безпеки, і НКВД – Народний комісаріат внутрішніх справ. Окрім того, на територію Криму було дислоковано 20 тисяч особового складу внутрішніх військ НКВД, тобто безпосередньо тих військових полків та інших батальйонів, з'єднань, які здійснювали боротьбу за лінією фронту. Як правило, вони здійснювали, власне, боротьбу з різними антирадянськими, визвольними, повстанськими загонами, організаціями та іншими з'єднаннями. І, власне, це ті організації, які це ті безпосередньо мілітарні військові формування, які відповідали за проведення депортацій. Вони вже мали досвід в проведенні депортацій, проведенні попередніх депортацій чеченців, інгушів, калміків та інших. Власне, всі ці депортації здійснювалися внутрішніми військами НКВД. І також в наказі було визначено відповідальних керівників, які мають прибути безпосередньо в Крим та займатися його очисткою від антирадянського елементу. Від НКГБ було визначено заступника народного комісара державної безпеки Богдана Кобулова і зам наркома внутрішніх справ Івана Сірова. Власне, коли ми говоримо про, наприклад, про Івана Сірова, він точно вже мав
досвід проведення і організації депортацій на території Західної України в 1940-41 роках, безпосередньо брав в цьому участь і безпосередньо керував цими заходами. Відповідно до цього наказу органи розпочали діяльність, в рамках яких діяльність, власне, з пошуку цього антирадянського елементу. І на що ж ця діяльність спершу була орієнтована, фокусована? Це ми можемо дізнатися, власне, з звітів, які вони готували. В цих звітах, як правило, вони зазначали про те, як відбуваються арешти, які найцікавіші, на їхню думку, найважливіші справи по арештованих потрібно знати керівництву в Москві, які є бандпрояви, як відбувається розшук тих зрадників, які, на їхню думку, втекли або дезертирували з Червоної армії, як відбувається робота з агентурою, скільки вилучено з одиниць вогнепальної зброї, як взагалі відбувається оперативно-службова діяльність. І, власне, найголовніше, це кількість спецконтингенту до виселень. Тобто ще немає безпосередньо самої постанови про виселення кримських татар, ще немає листа Берії до Сталіна про те, що потрібно всіх кримських татар виселити, а вже діяльність по встановленню спецконтингенту до виселення відбувається. Власне, якщо ми подивимося, як можна просто показати, як виглядали такі звіти на слайді, ви можете бачити, власне, сторінки зі звіту одного з полків внутрішніх військ. Такі звіти також готувалися і органами державної безпеки та внутрішніх справ. На жаль, власне, коли ми говоримо про депортацію кримських татар, наша джерельна база не є повною, вона є скоріше обмеженою, і те, що ми знаємо по, мабуть, кількох десятках документів, які були опубліковані, віднайдені в архівах. І я сподіваюся, що в майбутньому, коли у нас буде можливість отримати доступ до архівів Луб'янки, ми зможемо більш повно відновити і дослідити історію депортації кримських татар, і таким чином також відповісти на багато питань, які досі залишаються незакритими. Але на деякі документи, на щастя, все ж таки збереглися, і таким чином ми можемо, принаймні, реконструювати, як відбувався весь цей процес, навіть якщо ми не знаємо всіх особливостей, то, принаймні, ми розуміємо, як відбувалася процедура підготовки до депортації, і як відбувалася ця робота безпосередньо в Криму в 44-му році. Власне, зараз на слайді ви бачите кількість вилученої зброї. Це дуже важливий слайд, я ще пізніше поясню, чому він такий важливий. Як ви можете бачити, тут, в принципі, йде мова про кількість вилученої зброї станом на 15 травня 1944 року. Це по, якщо я не помиляюся, по Судацькому району. Власне, кількість є невеликою, і на наступному слайді ви бачите про основні результати оперативно-службової діяльності, тобто скільки було затримано шпигунів, дезертирів, порушників різних наказів, скільки червоноармійців відстали від своїх частин, скільки було затримано хуліганів, скільки було затримано злодіїв, скільки було затримано колишніх полонених, і, власне, закінчується цей звіт кількістю спецконтингенту, який підготовлений до депортації, це Сімферопольський оперативний сектор. Власне, тут на слайді ви можете бачити, скільки підготовлено осіб до депортації по 4 районах, які входили в склад Сімферопольського оперативного сектору. Тобто це Зуйський, Біюк, Онларсирський, Сімферопольський сільський і Карасу-Базарський. Загалом 5027 сімей в складі 22 929 осіб кримських татар, які було заплановано до депортації станом на 15 травня з Сімферопольського оперативного сектору. Цей наказ, цей звіт військ полку НКВД датований 15 травня 1944 року, та ми також знаємо, що такі звіти готувалися і раніше. Так, наприклад, станом на 1 травня в узагальнюючому звіті, який Берія надіслав на ім'я Сталіна, Молотова і Маленкова, повідомлялося, що під час фільтрації було заарештовано 4206 осіб антирадянського складу, затримано 5115 осіб, заарештовано 57 агентів і так далі, і так далі. Власне,
Е, Тут важливо розуміти, що лист Берії на ім'я Сталіна, в якому нарком внутрішніх справ Лаврентій Берія просив дозволу і санкції у Сталіна на депортацію кримських татар, також починався власне з інформації про кількість арештованих та кількість вилученої зброї. Там, зокрема, наприклад, це вже в цьому листі згадувалися дані станом на 7 травня, і там було зазначено, що арештовано 5381 особа, тобто порівняно з 5115 осіб, які були станом на 1 травня, це не є аж настільки суттєво більша кількість. Та, власне, в цьому листі, який починався безпосередньо з кількості арештованих в Криму, якраз і прийнято виводити початок депортації кримських татар, адже в цьому листі Берія доповідав, що з частин Червоної армії дезертувало понад 20 тисяч кримських татар. Звичайно, жодних підтверджень не було. Було просто твердження, яке було записано в цьому листі. Як далі стверджував Берія, ці 20 тисяч зрадили батьківщині, перейшли на службу до німців і зі зброєю в руках боролися проти Червоної армії. Враховуючи ці зрадницькі дії кримських татар проти радянського народу, та виходячи із небажаності подальшого проживання кримських татар на прикордонні околиці Радянського Союзу, НКВД СССР просить Сталіна розглянути проект рішення Державного комітету оборони про виселення всіх татар з Криму, переселення їх в Узбекистан, і, власне, в цьому ж таки листі Берія доповідає, що питання про розселення кримських татар в Узбекистані погоджене з секретарем ЦК Компартії Узбекистану Юсуповим, і попередньо планувалося, що буде депортовано 140-160 тисяч кримсько-татарського населення. Безпосередньо депортацію планувалося розпочати 20-21 травня і закінчити до, власне, 1 червня 44-го року. Відповідно, Берія надсилає проект рішення і просить Сталіна або підписати його, або ні. І тут варто також зазначити, що, в принципі, цей лист Берії до Сталіна не має вводити нас в оману, начебто Лаврентій Берія ініціював депортацію всіх кримських татар. Варто сказати, що якщо проаналізувати те, яким чином розпочиналися інші депортаційні операції, принаймні ті, де ми маємо доступ до набагато більшої і ширшої джерельної бази, вони всі розпочиналися, як правило, типово. Як правило, хтось із керівництва органів звертався або до вищого стоящого керівництва, або безпосередньо до ЦК Компартії з проханням санкціонувати депортацію. Це міг бути лист на Сталіна, міг бути лист на міністра державної безпеки, чи на наркома державної безпеки, чи внутрішніх справ. І якщо ми, власне, будемо, як приклад, можна навести депортацію сімейунівців, яка розпочалася яка була санкціонована 31 березня 1944 року, вона також починалася з листа наркому Мєшикова з радянської України в Москву з тим, що боротьба з українськими повстанцями набула такого широкого розмаху, що побороти їх немає іншої можливості, як розпочавши депортацію сімей повстанців. І, власне, на це був виданий наказ, і розпочалася, власне, депортаційна кампанія, коли депортації відбулася не як одна велика депортаційна операція, як такі менші депортаційні акції, які, зрештою, чекісти в своїх документах називали також операціями, але тут потрібно розуміти, що ми маємо розрізняти, власне, великі масові операції і ті заходи, які чекісти так чи інакше називали в своїх документах як операції, навіть якщо вони були такого локального масштабу і стосувалися одного чи двох населених пунктів. І, власне, ця депортація, яка розпочалася в кінці березня, на початку квітня 44-го року на території Західної України і була спрямована проти сімей українських повстанців, є також важливим аргументом, який нам говорить, що за бажанням комуністична влада могла застосувати депортацію зовсім по-іншому. Не як тотально, коли було виселено весь народ, а спрямовано виключно тільки на той контингент, виключно на ті категорії населення, які, на його думку, підтримували повстанців антикомуністичних, тих повстанців, які боролися за незалежність в даному випадку України. Тобто
при бажанні радянська влада могла використовувати депортації не тотально, а дуже навіть сфокусовано. Це, звісно, інша історія. Про це можна багато говорити про те, наскільки сфокусованими були ці депортації. Проте в нас є дуже різний приклад застосування депортації кінця весни 44-го року від тотальної до дуже чітко цілеспрямованої, як у випадку з територією Західної України. Тут також, повертаючись власне до Криму, повертаючись власне до листа Берії до Сталіна, потрібно сказати, що ми також точно знаємо, що підготовка до депортації розпочалася задовго до написання саме цього листа. Власне, у звіті з підготовки до проведення операції депортації, яка безпосередньо стосувалася Судацького району Криму і була проведена безпосередньо на території 281-м стрілецьким полком внутрішніх військ НКВД. Власне, в описі цієї чекістської військової організації, як правило, ці операції з депортації називалися чекістсько-військові, і, власне, в цьому описі чекістської військової депортації ми читаємо про те, що підготовка до самої депортації, до участі полку в депортації розпочалася ще 1 травня і тривала з 1 по 6 травня 1944 року безпосередньо на місці його дислокації в Ростові, а пізніше вже була продовжена на місці з 12 травня, коли полк було перекинено в Судацький район. Тобто, як ми бачимо, фактично підготовка до депортації і рішення про прийняття, про те, що така депортація має бути проведена, було прийнято ще точно до 1 травня. Мабуть, таке рішення було прийнято в квітні, і сам лист, який був надісланий від Лаврентія Берії і був на ім'я Сталіна з проханням прийняти рішення стосовно постанови про депортацію всіх кримських татар, було насправді такою бюрократичною формальністю. Власне, у відповідь наступного дня, 11 травня 1944 року, Сталін підписав постанову Державного комітету за номером 5859-2С, що значить совершенно секретно, в якій, власне, було повністю повторено цю преамбулу про те, що кримські татари зрадники, що вони відомі своїми розправами над радянськими партизанами. Звичайно, тут жодним чином не згадувалося, що, власне, кримські татари також брали участь в червоних партизанах і були такими ж учасниками червоного партизанського руху, як і інші народності, які безпосередньо проживали в Криму. І, власне, враховуючи всю цю преамбулу, в якій говорилося про співпрацю кримських татар з німцями, про те, що вони готували, що вони були тими шпигунами, яких німці закидали тилу Червоної армії, Державний комітет оборони прийняв рішення всіх татар виселити з території Криму та поселити їх на постійне проживання як спецпоселенців в районах Узбецької РСР. Власне, в цій же такій постанові було чітко, надзвичайно докладно розписано, що спецпоселенці можуть взяти з собою, як, наприклад, особисті речі, одяг, всякий побутовий інвентар, посуд, продовольство, не більше, ніж 500 кг на одну сім'ю. А всі ж речі, які залишалися на місці, будинки, меблі, ділянки, вони мали залишитися, і місцеві органи влади мали їх, а також весь дрібну рогату худобу, велику рогату худобу, домашню птицю, коней і все решта. Вони мали бути прийняті і передані безпосередньо. Було визначено перелік інституцій, наркоматів, яким мали бути передано всі ці добра. І також було визначено, що кримські татари після переселення в Центральну Азію там зможуть отримати компенсацію за те, що вони залишили в Криму. Також в наказі чітко було визначено, хто відповідає за перевезення, було визначено, хто має прийняти і безпосередньо ЦК Компартії Узбекистану має прийняти і розселити близько 140-160 тисяч кримських татар у себе на місці. І було визначено безпосередньо, яким чином має відбуватися. Також такого цікавого моменту, що в цій постанові також було визначено кількість
машин, які отримав Радянський Союз по ленд-лізу Вілліс, які мають бути передані в Узбекську, Казахську і Киргизьку республіки для того, щоб можна було їх використовувати тим гарнізонам НКВД, які мали розміщатися в місцях поселення спецпоселенців. Власне, ця постанова якраз і безпосередньо регламентувала проведення депортації кримських татар, і розпочалася вже безпосередня підготовка до її проведення. Усі сектори готували свої плани. На слайді ви бачите витяги з коротенького двосторінкового плану, який стосувався Сімферопольського оперативного сектору. Власне, він згідно нього передбачалося виселити кримських татар з 4 районів: Біюк-Онларського, Зуйського, Карасу-Базарського і Сімферопольського району сільського. Так було зазначено в документі. Там також було розписано, що депортація має розпочатися з рано вранці 18 травня, і спершу має закінчитися в Зуйському, пізніше в Біюк-Онларському і Сімферопольському районах має закінчитися впродовж одного дня, а по Карасу-Базарському має закінчитися наступного дня, 19 травня. Також було розписано відповідальних в цьому наказі, було визначено підрозділи внутрішніх військ, які відповідальні за проведення цієї депортації, було визначено місця поселень, загрузки спецконтингенту, тобто куди мають доставлятися сім'ї кримських татар, і де вони мають збиратися і погружатися безпосередньо в ешелони. Власне, транспортування кримських татар передбачалося провести в так званих або телячих вагонах, або теплушках, тобто вагонах, які по ідеї начебто мали бути переобладнані для депортування. Насправді це переобладнання полягало у тому, що просто в одному з котків вагонів було вирізано дірку для туалета, і в принципі на цьому все. Попри те, що постанова передбачала також виділення лікарів та санітарів на кожен ешелон, зі спогадів кримських татар, принаймні, ми не бачимо, що такі лікарі були безпосередньо виділені. Тобто, загалом до проведення депортації було залучено 32 тисячі осіб оперативного складу внутрішніх військ, і також НКВД і НКГБ. Тобто 23 тисячі бійців внутрішніх військ і 9 тисяч осіб НКВД, НКГБ. Депортація розпочалася за деякими свідченнями ще увечері 17 травня. З того, що ми бачимо по документах, то найраніший час початку депортації – це 4 година ранку. Власне, про хід депортації було поінформовано. Про хід депортації безпосередньо Кобулов та Сіров телеграфували з Криму Берії в Москву. Перша така телеграма була відіслана 18 травня, в якій зазначалося, що на виконання вашої вказівки сьогодні, 18 травня, на світанку було розпочато операцію з виселення кримських татар. Станом на 20-ту годину підвезено до станції погрузки 90 тисяч осіб, з них завантажено 17 ешелонів і відправлено до місця призначення 48 тисяч осіб. Перебувають під навантаженням 25 ешелонів. Під час операції жодних ексцесів немає. Операція продовжується. Власне, тут що ще важливо. Ця інформація була продубльована також пізніше Берією до Сталіна, але телеграма до Сталіна була набагато менш, була більш лаконічнішою. Тут також варто сказати, що оскільки виселяли всіх кримських татар, то також виселяли і тих кримських татар, які були членами комуністичної партії. І ввечері 17 травня ми знаємо, що керівники Кримського обкому партії, які були кримськими татарами, були викликані до керівництва органів, до Кобулова і Сірова. І, власне, Кобулов зачитав постанову ГКО від 11 травня і поставив вимогу перед кримськими татарами, членами комуністичної партії, що вони мають під час депортації поводитися гідно і показувати іншим приклад організованості і дисципліни. Звичайно, жодного можливості апелювати до будь-чого кримські татари, члени комуністичної партії, не мали. Наступна
телеграма була відправлена з Криму 19 травня, в якій зазначалося, що станом на 18 годину підвезено спецконтингенту до станцій призначення 165 515 осіб, відправлено до місць призначення 50 ешелонів чисельністю 136 412 осіб. Операція продовжується. І остання телеграма, яка вже була звітною, була відправлена керівництвом штабу операції 20 травня. Власне, в цій телеграмі Кобулов і Сіров доповідали, що розпочата відповідно до ваших, тобто Берії, вказівок 18 травня операція з виселення кримських татар закінчена сьогодні, 20 травня, о 16 годині. Виселено 180 14 осіб, завантажено 67 ешелонів, з яких 63 ешелони чисельністю 173 287 осіб відправлені до місць призначення. Решту 4 ешелони також будуть відправлені сьогодні. Крім того, було мобілізовано 6 тисяч татар призовного віку, які за нарядами правформа Червоної армії направлені в Гур'їв, Рибінський, Куйбишев. Окрім того, було також направлено 5 тисяч кримських татар, які було направлено в розпорядження тресту Москвовугілля. Загалом з Криму було направлено 8 тисяч осіб, власне, з них 5 тисяч становили кримські татари. Таким чином, з Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки було вивезено 191 044 особи татарської національності. У цій же телеграмі Кобулов і Сіров доповідали, що під час депортації було арештовано 1137 антирадянських елементів, а всього за час операції 5989 осіб. От, власне, за час операції, це від моменту видання наказу 13 квітня 1944 року. І далі цікавий такий момент для розуміння того, як органи маніпулювали інформацією. В телеграмі зазначалося кількість вилученої зброї під час депортації. Зокрема, було зазначено, що вилучено 10 мінометів, 173 кулемети і автоматів 192, гвинтівок 2650 і боєприпасів 45603. Після цього йшла інформація, скільки вилучено зброї за час операції, тобто спочатку 12-13 квітня. І, власне, цікаво, що в телеграмі, яку Берія відіслав до Сталіна про результати операції, інформація була зманіпульована. Тобто, фактично, Берія доповідав, що сьогодні, 20 травня, закінчено операцію з виселення кримських татар. Виселено та погружено в ешелони 180 014 осіб. Ешелони відправлено до місць нового розселення до Узбецької РСР. Під час операції з виселення вилучено зброї: мінометів 49, кулеметів 622, автоматів 724, гвинтівок 9888 і боєприпасів понад 320 тисяч. І тут Берія фактично подає не кількість зброї, яка була вилучена під час проведення депортаційної операції, а кількість зброї, яка була взагалі вилучена з 12-13 квітня по 20 травня. Таким чином, ця телеграма мала би створити враження, що так, справді кримські татари, бачите, накопичили величезну кількість зброї, і під час депортації ми все це у них вилучили, і тому рішення про депортування їхнє було абсолютно вірним, тому що вони, мабуть, готували якісь повстання або антирадянські заходи. І, власне, такі ж звіти про депортацію повинні існувати і на інших рівнях. На жаль, ми не маємо інформації про повноти даних про всі інші звіти. Разом з тим, в нас є деякі звіти, які дають можливість зрозуміти, як виглядала звітна інформація про проведення депортації на районному рівні. Так, наприклад, в підсумковій доповіді про проведення операції з виселення спецконтингенту по Судацькому району Кримської автономної республіки зазначалося, коли була проведена операція, що, власне, вона розпочалася о 4 годині 18 травня, коли була завершена о 14 годині 19 травня, скільки планувалося депортувати. Безпосередньо планувалося виселити 14 704 особи. Скільки було безпосередньо виселено? 14
380 осіб, стільки з них були кримські татари, скільки з них були не кримські татари. В даному випадку це були один румун та один німець, або одна румунка і одна німка. Ми не знаємо, на жаль, з тих даних, які нам доступні, гендерного розподілу, власне, по районах. І також далі розписувалося, в чому полягає безпосередньо розбіжність, скільки з кримських татар були мобілізовані в Червону армію, таким чином не були депортовані. Таких було, наприклад, по Судацькому районі 326 осіб. Власне, крім таких звітів, які ми маємо безпосередньо від в даному випадку внутрішніх військ, також є звіти Компартії. Такі звіти є і по Євпаторійському району, по Тальмінському району, по Бахчисарайському району. І там, наприклад, по Бахчисарайському району зазначалося, що виселено приблизно 23 тисячі осіб. В дужках зазначено, що райком кількість виселених уточнює. З усіх 52 колгоспів району вивезено татарські родини, до 7 колгоспів входили самі лише татарські родини. Вивезено усіх. Скільки обліковано худоби по місту: великої рогатої 110 голів, малої 958, коней 25. І по району, власне, також далі йшов розподіл по населених пунктах району. І що триває облік майна, яке залишено кримськими татарами, власне, про те, що виділено 70 комісій з 375 осіб, залучено місцевий актив, власне, для обліку цього майна. І в тих звітах, які в нас збереглися, власне, зазначалося, що дуже часто облік майна і утруднювався тим, що через тотальну депортацію кримських татар ті комісії, які прибували на місце для обліку майна, для обліку худоби, в перший час були змушені займатися тим, щоб просто дивитися за цими кіньми, кізьми, коровами, фактично входити в худобу замість того, щоб здійснювати облік того майна, яке залишалося, і це було пізніше також звітувалося як один з таких важливих недоліків, і показувало, що з одного боку показувало тотальність цієї депортації, що фактично було повністю виселено місцеве населення, і не було нікого, хто би міг, власне, безпосередньо дивитися за тим майном, яке було безпосередньо залишене. Безпосередньо після проведення операції, як я вже згадував, перед органами і місцевою компартією постало таких 3 важливих завдання. Перш за все, це облік майна та господарств, які залишилися після депортації, пізніше формування списків депортованих, і також пошук кримських татар, яким вдалося уникнути примусового населення, і до висилання їх до місць призначення. На жаль, у нас поки не виявлено таких списків, повністю усіх списків депортації. Разом з тим, деякі приклади, як виглядають такі списки, які були, власне, складені вже постфактум після депортації кримських татар, у нас декілька таких є. Наприклад, ви зараз бачите на слайді приклад списку спецпереселенців із Ялти станом на 31 травня 1944 року. А тут, власне, потрібно сказати, що якщо ми будемо, і якщо ви спробуєте працювати з радянською статистикою по кількості депортованих, то вас, мабуть, чекає зовсім такий дуже очевидний сюрприз, що зрозуміти кількість і всі статистичні дані, вони не співпадають між собою. У даному випадку, власне, встановлення кількості депортованих відбувалося фактично постійно. Пізніше, після того, як вони були депортовані, цим вже займалися відділи спецпоселень. У цьому списку по депортованих безпосередньо з Ялти нараховується 129 осіб. Облік майна, як я вже згадував, був ще однією такою важливим елементом, і загалом пізніше було підсумовано, що внаслідок депортації кримських татар було Кримом отримано 15 тисяч голів великої рогатої худоби, в тому числі понад 10 тисяч корів, було отримано понад 22 тисячі, майже 22,5 тисячі овець і кіз, понад 21 тисячу. Тобто кількість залишеного майна була надзвичайно великим. Велика кількість безпосередньо стосувалася також і було місцеві комісії облікували понад 25,5 тисяч домів, які залишилися від кримських татар, понад 18 тисяч, майже 19 тисяч
боже, присадібних участках, як це перекласти? Е, власне, Присадибні участків із ділянки. М. дякую, присадибних ділянок і загалом загальною територією понад 3000 гектарів. На цих ділянках росло понад 100 тисяч плодових дерев, 130 тисяч кущів винограду і інших культур. Окрім того, також було обліковано кількість плугів, включно з плуги, різна збруддя, лопати, ціпки. Окрім навіть до одиниць були обліковані кількість ліжок, наприклад, 55 тисяч 750 ліжок, столів 41 тисяча 447, різних стільців і так далі, і так далі. Власне, проте, якщо ми одним з ключових питань, яке насправді для нас залишається, це кількість депортованих. Тобто, кількість жертв, які постраждали і були репресовані внаслідок цієї акції Радянського Союзу. І з тих даних, які у нас до тих джерельних документів, до яких у нас є доступ, ми маємо певну хронологію прибуття ешелонів кримських татар до Узбекистану. Перші 7 ешелонів прибули 1 червня 1944 року. Наступного дня, тобто 2 червня, прибуло ще 24 ешелони, і 5 червня ще 44, 7 червня 54 ешелони, і 8 червня 1944 року керівництво НКВД Узбекистану вже повідомило Берію про те, що прийняття ешелонів спецпоселенцями з Криму закінчено. Загалом, станом на власне травень-червень 1944 року до Узбекистану було депортовано 35 275 сімей кримських татар. Власне, більшість з них була депортована в Таншкентську область, понад 56 тисяч, потім іде Самаркандська область, понад 31 тисяча, Антижанська, понад 19 тисяч, Ферганська, понад 16 тисяч, Намаганська, понад 13 тисяч, Кашкадар'їнська, понад 10 тисяч та Бухарська, понад 4 тисячі осіб. Власне, переважно більшість кримських татар, які були депортовані до Узбекистану, було направлено в колгоспи та радгоспи, а інші поповнили новобудови та різні підприємства. Тобто в колгоспи було відправлено понад 87 тисяч, в радгоспи понад 30 тисяч, що загалом становить майже понад 120 тисяч осіб, а інші, власне, 34 тисячі були відправлені до підприємств. Зокрема, кримські татари, спецпереселенці, були спрямовані на будівництво Ферганської гідроелектростанції, на копальні Койта в Самаркандській області, в Ташкент Сталінвугілля і так далі, і так далі. Власне, станом на листопад 1944 року в місцях виселення перебувало 193 тисячі 865 кримських татар, із них в Узбекистані переважна більшість, 151 тисяча, понад 151 тисяча. Також також були великі контингенти в Малійській Автономній Республіці та Казахстані, а решта розподілялися по областях Російської Федерації: Молотовській, Кемеровській, Горківській, Свердловській, Івановській, Ярославській. Власне, ви можете бачити на слайді кількість контингенту, який був розподілений по цих областях. Чому збільшилася кількість тих осіб, які станом на листопад 1944 року перебували в депортації? Власне, окрім того, що були кримські татари депортовані з Криму, 22 лютого 1945 року був прийнятий наказ, який визначав, що після того, що в зв'язку з виселенням усіх кримських татар з Криму, також пізніше були із Криму депортовані, я ще знаю, вірмени, греки та болгари. На постійне місце проживання потрібно було виселяти усіх репатріантів, тобто ті, хто повернулися з колишніх остарбайтерів, або тих, хто повернулися з Австрії, з Німеччини, з інших територій, окупованих німцями. Також безпосередньо в Узбекистан мали направлятися кримські татари, які були демобілізовані з Червоної армії. Єдиний виняток становили кримські татари, які планували продовжити служити, вірніше, керівництво, начальники частин яких планували, що вони продовжать служити в Червоній армії.
Стосовно таких кримських татар, Берія дав вказівку, що в поодиноких випадках, і він це підкреслив, що це не може бути загальним правилом, в поодиноких випадках має бути окремий розгляд, і якщо той чи інший кримський татарин продовжить служити в Червоній армії, і він буде потрібен тій чи іншій частині Червоної армії, то його родина може бути направлена до нього, але в жодному випадку це не може бути Крим. Тобто, навіть якщо кримські татари служили в Червоній армії, мали ордени медалі, були відзначені за свої заслуги перед радянською батьківщиною, в жодному випадку вони все одно не могли повернутися до Криму. Власне, за рахунок репатріантів і за рахунок демобілізованих Червоної армії кількість депортованих кримських татар частково зростала. Власне, коли ми говоримо про кількість кримських татар, які були депортовані з Криму, є певні складності у тому, щоб визначити їхню точну кількість. Варто зазначити, що відразу після депортації кримських татар, відразу після того, коли ешелони прибули до місць поселення, в Криму розпочалася підготовка до наступної депортації, під час якої було депортовано місцевих греків, вірмен та болгар. Пізніше, власне, всі депортовані з Криму проходили по статистичних звітах, які готували відділи спецпоселень на місцях, як контингент з Криму. Відповідно, важко встановити точну кількість кримських татар, які були депортовані з Криму безпосередньо в 1944 році. І важливо тут також додати, що кримські татари були депортовані не тільки з Криму, але також і з Кавказу. І тут є та певна складність, яка не дає нам можливості точно встановити кількість депортованих. Фактично, прийнятою в історіографії є кількість 191 044 людини, які були безпосередньо депортовані 18-20 травня 1944 року. Тут також варто ще додати, що за відомостями самоперепису, який був проведений кримськими татарами вже в депортації, кількість депортованих набагато більша. Зокрема, безпосередньо самі кримсько-татарські активісти нарахували 423 100 осіб, що фактично є вдвічі більше, ніж ті дані, які нам подають статистичні кількості, визначені або відділом спецпоселень, або безпосередньо під час проведення депортацій. За оцінкою дослідників демографії, які намагалися встановити кількість депортованих, вони визначають кількість депортованих в 1944 році у 193 874 особи. І за їхньою оцінкою, впродовж 44-46 року кількість депортованих кримських татар складала 207 111 осіб. Також, власне, демографи намагалися визначити втрати кримсько-татарського народу від депортації, і за їхніми оцінками впродовж 44-56 року втрати через надсмертність оцінюються в майже 50 тисяч осіб, що становить чверть від усіх кримських татар станом на 18 травня 44 року. І Мені здається, що щось трапилося з інтернетом у пана Андрія. Пане Андрію? чи мене чутно? О, так, тепер Так, чути, так. так. У Мене вас були чути? якісь перешкоди, тепер так, добре, дякую. Так, тепер світло, просто було світло пропало, вибачте, будь ласка. Ясно, так, Зараз так. воно вже з'явилося, але зараз. І, власне, фактично вони визначають, як я вже згадував, що чверть втрати кримськотатарського населення становлять чверть від його кількості. На перші 4 роки безпосередньо перебування на спецпоселенні припадає понад 65% загальної кількості втрат. Так, перепрошую, знову якісь проблеми. Я так думаю, що пана Андрія... Так? Так, пане Андрію, знову були перешкоди, але продовжуйте чути вас. Так. В принципі, ці цифри є на слайді, тобто,
Якщо ми подивимося на демографічні втрати, то вони є надзвичайно значними для кримськотатарського народу. Це фактично чверть безпосередньо від депортації і ще близько 62% від тієї кількості, яка б мала бути народжена і, на жаль, не була ніколи народжена. Власне, таким я тоді вже, мабуть, не буду зупинятися на місцях, на тому, як відбувалося безпосереднє проживання в місцях депортації. Обмежимося, власне, тільки моментом депортації. Таким чином, ми можемо бачити, що і тут варто сказати, що відразу після депортації кримським татарам в місцях примусового виселення було заборонено навчатися кримсько-татарською. Це аргументувалося начебто тим, що немає перевірених кадрів, яким би довіряли, які б могли навчати кримських татар, але не тільки кримських татар, також і інших депортованих народів їхніми національними мовами, і для них було визначено, що навчання має обов'язково відбуватися російською. Якщо ж діти хотіли поступати в училища, то вони могли це зробити тільки в місці їхньої, тобто в республіці їхньої депортації, і не могли переміщатися будь-куди де-інде. Також варто сказати, що відразу після депортації кримських татар та інших національностей з Криму, в Криму відбулося масове перейменування населених пунктів, і Кримська Автономна Республіка була перетворена на область. В Крим почали завозити слов'янське населення з Росії та України, таким чином фактично повністю змінюючи його безпосередній демографічний та культурний ландшафт. Як ви знаєте, парламент України визнав депортацію кримських татар геноцидом. І, власне, якщо ми подивимося на визначення геноциду в набагато ширшому розумінні, то так, справді, депортація завдала величезного удару по кримськотатарському етносу. Я, мабуть, на цьому зупинюся. Дякую, і тоді можна буде повернутися вже безпосередньо до питання. Дуже дякуємо пану Андрію за цікаву і дуже насичену фактами лекцію. І я бачу, вже є підняті руки, прошу піднімати далі. Перша в нас пані Рита, прошу. По-перше, я хочу дуже подякувати за лекцію, вона насправді була дуже важлива і дуже цінна. І у мене є 3 питання. Перше, це, можливо, дуже популярно, але я так і не визначилась, чи це правда, чи це більше як міф або легенд. Це про Арабатську стрілку, тому що ви про неї згадали, про те, що 5 тисяч осіб було вбито. Так. І друге, і вам давати питання так, чи я спочатку... Давайте всі 3. Добре, дякую. Друге питання моє, це більше по тому, воно трошки глупе, але мені дуже цікаво завжди, чому кримських татар відправили саме в Узбекистан, а не в Татарстан, адже Росія і тоді ще Совєтський Союз завжди любив казати, що татари кримські татари, вони більше із татари і живуть в Татарстані. Але вони відправили всіх кримських татар у Узбекистан, це якось нелогічно з їхньої сторони. І третє, мене цікавило дуже сильно, чому навіть із інгушів і чеченців було повернено, тобто було реабілітовано в 54-му році, а кримські татари до кінця їх начебто боялися. Тобто я розумію, що це пропаганда, я розумію, що Крим треба зробити російським, що це все був грецький, там це все ще з доктрини другої, але от справді тоді чому так сильно не боялися тих самих інгушів, чеченців і інших народів, а кримські татари саме так. Дуже дякую за відповідь. Дякую. Власне, коли ми говоримо про Арабатську стрілку, так, справді є один з того, що я зустрічав спогад про те, що ось цих кримських татар, які мешкали на Арабатській стрілці, було вбито фактично, розстріляно. І, власне, проблема тут полягає в тому, що браку джерел. Тобто, коли ми взагалі говоримо про депортацію кримських татар, як я вже згадував, фактично ми маємо доступ, якщо ми говоримо про момент депортації, близько кількох, майже біля 2 десятків документів, не так і багато, які дають нам можливість зрозуміти, як відбувалася депортація, кількість депортованих, і ця кількість насправді зовсім недостатня для того, щоб дослідити всі деталі та особливості депортації кримських татар. Власне, з Арабатською стрілкою ключова проблема полягає у тому, що у нас немає інших свідчень. Тобто
Можливо, в майбутньому, якщо нам вдасться отримати доступ до тих архівів, які наразі перебувають на території Росії і закриті, вдасться дослідити більш докладно цю історію і встановити, наскільки вона була, чи справді вона була, чи ні. Тобто тут проблема в джерелах. Так, є такий спогад, але, як я вже казав, тут потрібно встановити, і з тих архівів, які би точно могли нам пригодитися, це архіви внутрішніх військ НКВД, то де безпосередньо зберігається інформація різних підрозділів, полків, батальйонів внутрішніх військ, і є їхні звіти про оці оперативно-чекістські військові операції, де вони би мали це обов'язково занотувати. Тобто, якщо такий розстріл кримських татар, які проживали на Арбатській стрілці і про яких забули виселити, справді був, то це мало бути обов'язково зазначено в їхніх документах. На жаль, ми зараз не маємо доступу до цих архівів. Будемо сподіватися, що після поразки Кремля і Москви ми матимемо змогу встановити всі крапки над «і». Тобто тут, якби, головна проблема полягає саме в цьому. Чому кримські татари не були виселені в Татарстан, а були натомість виселені в Узбекистан? Це, як на мене, дуже гарне питання. Прям чудове питання, перш за все, тому що я точно не знаю. Але насправді це питання, якби відповідь на це питання може нам дати дуже багато, власне, до того, чим була депортація кримських татар. І якщо ми будемо дивитися на депортацію кримських татар як на спеціальну операцію, яка мала повністю розсіяти кримських татар і знищити не тільки їхній зв'язок з батьківщиною, не тільки знищити їхню культуру, але також їхню ідентичність, то, власне, переселення їх в Узбекистан, навчання російської мови, фактично відрізання від їх від культури і від історії, воно би мало завдати, мабуть, з точки зору комуністичного керівництва, завдати ключового удару по їхній ідентичності, в той час, якщо би, переселившись в Татарстан, вони б мали точно можливість навчання, нехай не кримсько-татарській мові, але все ж таки близькій тюркській мові. Таким чином, можливо, це би збільшило шанси на утримання їхньої ідентичності. Можливо, це б поставило під загрозу їхню ідентичність як кримських татар, власне. Тут наголос йде більше мовою на кримській, тому що все ж таки волзькі татари і кримські татари – це різні етноси. Але разом з тим вони набагато, якби, культурно, як на мене, ближчі, ніж Узбекистан. Тобто я би це розглядав з точки зору, власне, намагання того, щоб кримські татари були, власне, зникли як етнос. І тут, власне, коли ми говоримо про кримських татар, то тут потрібно також розуміти, що ще одна зі складностей, яка полягає у визначенні кількості депортованих і з Криму, полягає у тому, що в той період в Радянському Союзі не існувало визначення кримські татари, були просто татари. Так, і вже в нас я працював з документами спецпоселення НКВД, де безпосередньо піднімалося питання, а безпосередньо ось цей татарин, який зараз проживає в Криму, він кримський татарин чи волзький татарин? Справа в тому, що в 48-му році Сталін, перебуваючи в Криму, підняв питання перед місцевим керівництвом про те, що, на його думку, щось забагато кримських татар повернулося в Крим, і потрібно зробити режим провірки більш жорсткішим, і тоді в Криму почалися перевірки, які ж кримські татари залишилися мешкати в Криму, їхня кількість, їх нарахували десь там близько кількох сотень. Чому вони опинилися в Криму? Виявилося, що частина з них залишилася жити в Криму як члени мішаних родин, тоді відбулася ще одна перевірка, чи справді вони зараз є членами мішаних родин, і ті, хто вже на той момент не були членами мішаних родин, тобто інша, якби, їхній партнер помер, хто був не кримським татаром, то таких кримських татар потрібно було виселити. І, власне, тоді піднялося питання, що в Крим приїхали деякі волзькі татари, і стосовно них почалося виясняти, це які татари. Вони мешкали в Криму, вони місцеві кримські чи вони волзькі. Тобто тут є певні складності. Але так, це дуже, як на мене, влучне питання, дякую за нього, воно додає нашому розумінні тому, чому, власне, кримські татари депортувалися і, власне, і куди вони депортувалися. Чому не повернули в Крим? Власне, ми знову ж таки ми продовжуємо дискусію стосовно цілі і мети
депортації кримських татар. І, власне, коли я згадував у слайді 3 різних причини депортації кримських татар, власне, детатаризація, перетворення Криму на такий мілітарний форпост, який мав бути абсолютно слов'янським, тобто таким, яким Москва могла довіряти, і кримські татари не вписують як мусульмани, а тут потрібно розуміти, що в Туреччині мешкала і продовжує мешкати величезна кримсько-татарська громада. Кількість кримських татар в Туреччині набагато більша, ніж кількість кримських татар була і є зараз в Україні. І відповідно з цієї точки зору, мабуть, і не повернули кримських татар назад в Крим. Але це хороше питання. Я думаю, що вам, якщо ви цікавитесь цим, то вам варто працювати. Щиро вам дякую за ці питання, за ці відповіді. Справді дуже влучні, дуже розгорнуті відповіді. Дякую вам. Дякуємо за питання, дякую за відповіді. Я бачу, пан Павло готовий поставити питання, прошу. Доброго вечора, дякую вам гарно за лекцію. Моє питання, чи відомо щось про вбивства, розстріли ветеранів кримських татар, які повертались в Крим в 45-му році і пізніше? Тому що, ви, напевно, знаєте, що є такі чутки або легенди, що буцімто був розстріл в горах кримських татар-ветеранів. Дякую. Власне, знову ж таки, ми повертаємося до питання, пов'язаного з джерельною базою. На жаль, сьогодні архіви Криму недоступні, і ті ж архівні свідчення, які у нас є, вони, на жаль, не висвітлюють цієї історії. Історії про вбивства ветеранів існують не тільки в Криму, існує загалом історія про те, що ветеранів після Другої світової війни було дуже багато, і комуністичне керівництво вирішило, що потрібно зменшити їхню кількість, не були вивезені, і багато з них було, власне, вбито. Тут ми приходимо до того, що, на жаль, поки ми точно не знаємо. Тобто, так, є свідчення, але ми не можемо їх верифікувати іншими джерелами. Тобто тут я думаю, що я на жаль, бачите, тут я, на жаль, не дуже добрий адресат. Я займаюся питаннями депортацій. Я цікавлюсь до певної міри історією Криму, але не настільки глибоко, власне, щоб тут вам допомогти. Вибачте. Дякую за відповідь. Дякую, пане Андрію. І якщо в нас немає більше, я зараз подивлюся, можливо, в нас є запитання. Я хотіла ще просто хтось є? надати, можна, так чи ні? Так, хто Да. дуже? Вітаю вас. Ну, по-перше, дуже дякую. Дійсно, мені дуже приємно, що є такі люди, які можуть донести до нас і до наших українців цю інформацію. Я хотіла би додати з приводу Арабатської стрільці. Валерій Вазгрін у себе, у нього ви читали, може бути 4 тома, і от він там чітко пише, і дає ці аргументи, як знищили кримських татар на Арабатській стрільці. От, у нього є. Але ми багато, вже 55 років там жили в Херсонській області, в Генічеському районі, і там були свідки, це українці залишились. У них навіть кримсько-татарське свідоцтво народження є, ці свідоцтва народження. І вони, ці бабусі вже 90-95 років, вони казали, да, щось було. Кримських татар всіх затащили в цю баржу, і цю баржу вони потопили. І потім десь ще було декілька годин, ті люди, які випливали, їх вбивали, розстрілювали. Але дійсно ви кажете, що треба ще документи, підтвердження, але Вазгрін, Валерій Вазгрін, це у себе в п'ятитомнику, він це пише. Дякую. Дякую вам дуже. Дякую за коментар. І я тоді подивлюся, так, чи є в нас запитання у чаті. Так, у нас є запитання у чаті ще, пане Андрію. Окрім подяк вам за лекцію, є запитання. Чи була реакція Туреччини на радянський злочин по відношенню до кримських татар?
Мені така невідома. Цікаво, власне, що відразу після депортації кримських татар в кінці травня, на початку червня 44-го року, коли відбувалася підготовка до депортації греків, вірменів і болгар з Криму, органи НКВД під час поштової цензури, тут потрібно сказати, що під час Другої світової війни діяла військова цензура, тобто вся поштова кореспонденція читалася цензорами, і, власне, поштова цензура тоді зафіксувала, що в листах згадували про те, що почекайте, тобто приблизно я зараз не можу процитувати, мені треба ці документи знайти, але зміст цих листів, що писали місцеві мешканці Криму, не кримські татари, які писали своїм рідним за межі Криму про те, що от готується, що таке враження, що готується ще одна депортація, мабуть, будуть депортувати греків, вірмен, болгар, а потім будуть депортувати і тих росіян, які перебували під нацистською окупацією. Але от зачекайте, Туреччина дізнається, що ви зробили з кримськими татарами, і буде вам за це. Тобто такі очікування в місцевого населення насправді зафіксовано, що вони очікували, що Туреччина щось зробить на це, але натомість такої реакції поки невідомо. І як на мене, власне, тобто це також, як на мене, дуже гарне питання, воно, власне, показує, куди ми можемо ще далі рухатися в тих дослідженнях депортації кримсько-татарського народу, геноциду, який був зроблений проти них, і оскільки меншина кримсько-татарська в Туреччині є дуже велика, то таке дослідження можна зробити, як на мене, цілком реалістично. І це було би цікаво побачити, чи взагалі вони знали про те, що відбувається депортація кримських татар, чи отримали вони про це безпосередньо інформацію, і що вони про це знали. Бо так, пізніше вже, після виходу книжки Некріча, стало відомо на Заході про репресовані народи. Більше того, один з учасників безпосередньо, який брав участь в депортації кримських татар, також був перебіжчиком на Захід, і він, власне, розказував Некрічу про те, що відбувалося, як виглядали ці депортації. Тобто пізніше вже інформація про це на Заході і, мабуть, в Туреччині була, але що вони знали і як вони знали, я, на жаль, не знаю, але це хороше питання, воно, власне, показує, куди можна ще рухатися, над чим ще можна працювати, і мені здається, що це дуже влучне питання в тому сенсі, що воно би мало фокусувати дослідників, істориків над тим, які ще питання є важливі, а ми на жаль, на сьогодні не маємо на них відповіді. Так. Пані Ірина Петриченко, прошу. Пані Ірино, вімкніть мікрофон. Да, я зрозуміла, я мала включити мікрофон. Пану Андрію, таке питання. В історичній літературі дуже варіюються цифри щодо втрат, які відбулися серед кримських татар і на етапі депортації безпосередньо, скільки людей перевозили у нелюдських умовах, і в подальші роки. Але в цих цифрах є дуже великий розбіг, частково ви пояснюєте, це одна з причин головних, це брак повної джерельної бази. Хотілося б зрозуміти, оскільки цифри дуже різні, на чому базуються дослідники, коли визначають ці втрати? От ваша цифра тут названа впродовж 1944-56 це понад 49 тисяч загиблих. І чи можна визначити цифру тих, хто загинув на етапі безпосередньо депортації, ешелування людей? Дякую. Власне, коли я згадував про цю цифру загиблих в 44-56 роках, то це не мої цифри, це цифри 3 дослідників з Інституту демографії та соціальних досліджень. Це Гладун, Рудницький і Кулик. Вони, власне, здійснювали дослідження і опублікували статтю, зараз якому це було році, я не скажу, в 17-му, здається, році, 2017 році. І, власне, в цій статті вони намагалися порахувати кількість депортованих. Вони там також роблять екстраполяцію по кількості кримськотатарського населення, починаючи ще з 18 століття і до 2014 року.
Окрім того, вони, власне, також намагалися, власне, порахувати, базуючись на, в першу чергу, документах радянських, які не є там абсолютно точні, але принаймні вони дають розуміння про порядок чисел, про порядок тих кількостей, про які ми говоримо, і, власне, так, вони базувалися на тих документах, які, в принципі, відомі, тобто це десь приблизно там, ну, що безпосередньо депортовано під час депортації понад 180 тисяч, мобілізовано до Червоної армії 6 тисяч, в Москву в табори в Московській області вислано 5 тисяч, потім також вони рахували ще тих, які були депортовані в червні, тобто окрім греків, вірмен і болгар також частково ще депортували тих кримських татар, які не потрапили в число виселених у травні. І, власне, також вони туди дораховують кількість тих, хто був заарештований і відправлений безпосередньо в табори. Окрім цього, вони ще намагалися встановити кількість, як я вже згадував, тих остарбайтерів і репатріантів. І на підставі цього вони, власне, прийшли до тих чисел, до тих даних, які я подаю. Тобто я наразі не є демографом, я скоріше схильний безпосередньо їм довіряти в тих кількості втрат, які безпосередньо зазнали кримські татари під час депортації і після депортації. Так? Тобто я десь погоджуюсь з того. Якщо говорити, власне, про кількість загиблих під час депортації, це так, це складне питання. Кількість, якщо почитати, власне, документи про безпосередньо ті ешелони, які прибували, то, як правило, вони подають, що або загиблих немає, або загиблих дуже мало. Я зараз точно не пригадаю. Я зустрічав цифру десь понад 1000 осіб, що, в принципі, як на мене, виглядає абсолютно неправдоподібно. І тут ми, власне, приходимо до проблеми достовірності радянської статистики, яка була абсолютно недостовірна, і це нам достовірно відомо. Вибачте за тавтологію, але воно десь так і є. І тут чи можемо ми спробувати тут просунутися і досліджувати це питання? Теоретично так, частково документи відділу спецпоселень, де зазначалися дані по кількості прибулих безпосередньо в місця спецпоселення, доступні в інституті Гувера в Стенфордському університеті на мікрофільмах. Тобто я частково з ними працював, але, на жаль, у мене немає. Я не встиг все переглянути, коли я там був. А потім почалося повномасштабне вторгнення, і мені прийшлося повертатися в Україну, і я вже не допрацював ці дані, які я сподівався допрацювати. Тому важко сказати. І тобто, в мене, на жаль, таких даних, от я кажу, немає. Я бачив кількість понад 1000 з чимось, але вона мені видалась дуже неправдоподібною, тому я навіть і не сфокусувався на ній. Потрібно піднімати дані спецпоселень, потрібно шукати ешелонні списки, по ідеї вони би мали бути. І також потрібно працювати з архівами в Узбекистані. І тут ми постаємо перед багатьма проблемами, що питання є, але доступу до даних у нас, на жаль, немає. І будемо сподіватися, що в майбутньому ситуація зміниться, і ми будемо мати можливість працювати з цими даними. Тут ще також ускладнюється ситуація з тим, що до 1954 року Кримська область входила в склад Російської Федерації. Відповідно, у нас в Україні, в Києві, навіть ті зведені дані, які вже є по Україні, вони є з 1954 року, і таким чином ми не маємо можливості працювати з повнотою даних, яка би була нам необхідна, хоча б там в якомусь, можливо, не повному обсязі, але, можливо, достатньому для екстраполяції. Тобто, в принципі, ті документи, які я вам показував, копії з них були зроблені в кримських архівах, і в Державному архіві Кримської Республіки Крим, і в нашому архіві безпеки, але це буквально поодинокі приклади, їх також, на жаль, є небагато.
Тому, ну, от така у нас наразі ситуація, що ми, на жаль, не маємо достовірних даних по кількості. І чи ми будемо знати, ну, важко сказати. Я сподіваюся, що будемо, але коли, я не прогнозую, вибачте. Дуже дякую за цілком обґрунтовану відповідь. Дякую. Ну, на жаль. Дякую, пане Андрію. А я хочу вже тоді наостанок, скориставшись своєю ролью модератора, поставити запитання. Ви цього питання не торкалися, що природно, бо ви торкались переважно офіційних, так, документів. Усно-історичні свідчення теж як джерело до того, яке допоможе нам, можливо, не так встановити кількість, але показати сам процес глибше, так, от пояснити, що це відбувалося. А по-друге, що також, я думаю, що усно-історичні свідчення також дають нам підстави, власне, сумніватися в правдивості офіційних документів, бо за свідченнями людей, тих, як їх перевозили, як люди помирали дорогою в цих вагонах, і їх просто залишали там уздовж на узбіччях, не даючи іноді навіть можливості поховати рідних, і ніхто обліку цього не провадив, то я думаю, що це теж має впливати на те, як ми підраховуємо за офіційними документами. Ну, власне, так. Тобто, коли ми говоримо про депортації періоду Другої світової війни, особливо завершального етапу, то вони кардинально відрізняються від депортацій, які вже почалися під час Холодної війни з 47-го року. Якщо 47-го року депортації відбувалися фактично після того, коли на сім'ю, яка депортувалася, формувалася облікова справа, то депортації під час Другої світової війни вони відбувалися за зовсім іншим принципом. Формувалися трійки, які визначали, кого депортувати. Але у випадку з кримськими татарами вся ситуація була набагато простіше. Депортували всіх, хто кримський татарин. І, власне, я вже згадував, що одним з ключових завдань було формування списків, кого ж депортували, і формування потім на них уже справ спецпереселенців. Тобто, по факту. То фактично ми до певної міри не знаємо, а кого ж вивезли з Криму, так? Тобто ми вже оперуємо дуже часто цифрами тих, кого привезли там в Узбекистан, Казахстан, в області Російської Федерації. І, власне, це якраз є проблема, яку можуть допомогти нам вирішити справді усні свідчення. І тут потрібно розуміти, що це той вихід, який може бути. На жаль, я не знаю, наскільки ми можемо ще зараз збирати усні свідчення, тому що, мабуть, вже багато людей пішло від нас. Але разом з тим є проекти, які намагаються формувати такі усні свідчення. Один з таких проєктів – це проєкт Тамерлав, де, власне, збираються і публікуються такі свідчення. Також видавалися і збірники свідчень під редакцією Рефата Куртієва «Депортація кримських татар 18 травня 1944 року». Як це було? Я, на жаль, не мав можливості працювати з цими виданнями, але і ці видання, і багато видань, багато свідчень також було опубліковано і на сторінці Меджлісу кримських татар. Не всі з них зараз є доступні, але вони якби є. Це насправді доволі великий такий об'ємний масив свідчень, які потрібно працювати. Тут є певна специфіка пов'язана з тим, що це усні свідчення, і оптимально, звичайно, було б добре мати можливість верифікувати офіційні бюрократичні документи усними свідченнями. Так, усні свідчення є, але це якби окремий великий напрям роботи. Я не мав можливості, на жаль, цим займатися. Можливо, в майбутньому до цього дійдуть руки і вдасться з цим попрацювати, але частково така можливість у нас є. Дуже дякую. Дуже дякую, пану Андрію. Дякую всім нашим глядачам-слухачам. Я думаю, ми будемо завершувати і прощатися з вами до п'ятниці.